Громадяни України. Програма про етнічне різноманіття і громадянські права. Усім доброго дня, ви слухаєте Громадське радіо. Це наш новий проект, що називається «Громадяни України». Це програма про те, як живуть різноманітні національні меншини в Україні. Хочемо подивитися на різноманітність українських громадян, на те, як багато між ними відмінностей, як багато між ними спільного. І сьогоднішня програма подкасту «Громадяни України» присвячена євреям в Україні. І на цю тему я буду сьогодні говорити із Йосипом Зісельсом. Це голова ВААД України, віце-президент Світового єврейського конгресу та голова Ради Євразіатського єврейського конгресу. Доброго дня. Доброго дня, пані Ірино. Перш ніж ми почнемо розбиратися в особливостях того, як живуть євреї в Україні, давайте спробуємо спочатку зрозуміти, чи багато євреїв проживає в Україні. Десь у наших джерелах спільних в Старому Завіті є глава, де написано, що євреїв рахувати не можна. А якщо їх рахуєш, треба певний податок сплатити. Ми обійдемося без податку. А рахувати їх не так просто, бо є різні рівні ідентичності. Є, наприклад, перепис населення. Ті, хто себе називають на перепису. І на останньому перепису у 2001 році 105 тисяч громадян України називали себе, що у них є етнічне походження єврейське. Але ще з радянських часів ми знаємо, що коли є змішані шлюби, певний рівень асиміляції такої, то діти від змішаних шлюбів, як правило, називають себе не єврейською частиною, а іншою, бо був державний антисемітизм. І це така звичка війшла так у цю традицію, що і зараз ми бачимо, що на переписах також називають себе не так. Тому ми приміняємо декілька підходів. Один – це перепис, другий – це релігійний підхід, так званий галахічний. Галаха – це сукупність релігійних законів єврейських. По релігійному закону євреєм вважається той, у кого мати єврейка, або він пройшов обряд певний гіюри переходу в іудаїзм. І таких, коли 105 тисяч назвали себе євреями, таких було 180 тисяч. Тобто більше майже вдвічі. Тобто виходить, що ці люди, наприклад, під час перепису вони себе не самоідентифікують як євреї, але вони практикують з точки зору релігію. Релігійного закону вони є євреї. Ще є третій підхід, є так званий хок-ашвут, це ізраїльський закон про повернення. Хто має право отримати громадянство ізраїльське? Він був прийнятий, по-моєму, в 52-му році. І вже існує більше 60 років. На основі цього закону ті, хто приїжджають в Ізраїль, отримують громадянство. Так ось він каже, що євреї і члени його родини можуть отримати громадянство. Кого вони вважають євреєм? Це людина, у кого є хоч би чверть крові єврейської, тобто один дід або одна бабка. Це взято за основу з Нюрнберзьких законів, бо така людина могла загинути в Голокості. Хто міг загинути, той має право отримати громадянство. І члени їх родин, які можуть бути взагалі не євреями. Так, наприклад, я знаю випадки, еміграційні такі казуси, що виїжджає один єврей, там, можливо, з чвертю крові, і з ним ще родина, 12 чоловік, які взагалі ніякого відношення, і всі отримують ізраїльське громадянство. Так що багато таких смішних історій дуже. І скільки таких людей приблизно в Україні? Таких людей ми зараз рахуємо, їх було більше 400 тисяч, зараз ми рахуємо їх на сьогодні близько 300 тисяч. Тобто ось це, коли ми кажемо єврейська громада України, ми кажемо про 300 тисяч, хоч деякі з них навіть не відчувають цього, не усвідомлюють, але це не означає, що через 5 років вони не знайдуть свої коріння і не захочуть цього реалізувати. Бо коли ми робимо різні проекти, неважливо, це освітні проекти, гуманітарні проекти, соціальні проекти, ми саме з цього соціуму рекрутуємо і добровольців, і волонтерів, і слухачів, і глядачів. Тобто от такий соціум 300 тисяч, тобто трохи більше, ніж 0,5% населення України. Це така, насправді, дуже велика і широка виделка чисел, якщо говорити від 105 тисяч до близько 300 тисяч. Це має якісь наслідки? Тобто звідси я одразу можу припустити, що ідентичність єврейська в Україні доволі розмита. Тобто є багато гачків, за які може вона чіплятися. Я не знаю, чи є якісь серйозні наслідки цього всього. Єдине, що можу сказати, що ми бачимо по різних
виборах, які проходять в Україні, що євреї перестали бути електоральним чинником, бо їх мало і до них вже не звертаються як до спільноти. Якщо десь хтось що пробує це зробити, це не має ніякого результату, бо це неможливо взагалі зробити. І тому, слава Богу, нас вже не вважають якимось електоральним таким масою електоральною, яку можна залучити до будь-якої партії чи до будь-якого президента. Більше я вже всі 25 років останні наголошую на тому, що цього не можна робити. А чи є якісь осередки проживання євреїв в Україні? Так, звичайно. Тобто якісь регіони, де їх живе більше, ніж де інде? Є певна трансформація, такий генезис. Колишнє розселення, наприклад, на початку ХХ століття, коли ще існувала до, здається, 905 року ця межа осідлості, вона, звичайно, була так побудована, що маленькі містечка Подолі, Буковини, Галичини були населені переважно євреями. І де кількість євреїв доходила, наприклад, є таке містечко в Чернівецькій області на Буковині, Віжниця, де перед Другою світовою війною на 5 тисяч населення було 4,5 тисячі євреїв, тобто 90%. Я більше не знаю. Тобто 90, 70, 80% в цій частині України, у правобережній, це було нормою, там, де була смуга осідлості. Але вже пройшло 100 років, і з тих пір вже багато чого пройшло. По-перше, був Голокост, який знищив дуже багато чого, більше як половину населення єврейської України він знищив. Це привело також до певних міграційних процесів, бо велику кількість забрала еміграція в Ізраїль, Сполучені Штати. Важко навіть оцінити потенціал міграції. Тільки в Ізраїль виїхало 400 тисяч, 100 тисяч, ми знаємо, в Німеччину виїхало, і, я думаю, не менше в Америку. Тобто 600-700 тисяч з України за останні 30 років виїхали тільки всі країни, ну ще є Канада, Австралія, інше. Але є ще внутрішній міграційний процес, який приводить сьогодні, ми добре це бачимо, що скупчення євреїв проходить у великих містах. Тобто сьогодні можна сказати, що основна маса євреїв, 80%, проживає в Київ, Одеса, Дніпропетровськ, Донецьк, Луганськ. Так було до подій останнього часу. Запоріжжя, і там зосереджена основна кількість єврейського населення. В містечках, там, де вони становили колись велику частину, до 90%, там майже їх вже нема, і ми бачимо, що там залишилися поодинакі випадки. Люди похилого віку, які вже не хочуть нікуди їхати, і хочуть вже дожити своє життя там, в цих містечках. Ну, це, мені здається, відповідає такому загальноукраїнському та й загальносвітовому тренду урбанізації, так? Коли люди переселяються до великих міст. Так. Це навряд чи є якась особлива ситуація саме з євреями України. Не може. У євреїв не може бути інакше. Вони проживають дисперсно в Україні і компактно вже давно дуже не проживають, тому на них впливають ті чинники, які впливають взагалі на населення України. І це правильно. Бо форма ідентичності, навіть при зберіганні її всередині того навантаження, яке було раніше, релігійних, культурних чинників, форма пристосовується до оточуючого соціуму, тобто до українського. І євреї в цьому змісті не відрізняються від них. Я хочу нагадати, що ви слухаєте громадське радіо, програма, що називається «Громадяни України», і я, Ірина Славінська, зараз у цій студії говорю із Йосипом Зісельсом, головою ВААДу України, віце-президентом Світового єврейського конгресу та головою Ради Євроазіатського єврейського конгресу, і говоримо ми про євреїв в Україні. І продовжуючи цю розмову, мені би хотілося також запитати, чи існують якісь особливі культурні відмінності, коли ми говоримо про євреїв України. Питання мови, питання особливих шкіл і так далі. Безумовно, вже тема релігії виникає, коли ми про це говоримо. Якщо враховувати тонкі ефекти, то ми можемо знайти такі особливості, але взагалі ні. Бо ми всі 25 років тому були радянськими євреями. Єдиним чинником ідентифікаційним у радянського єврейства був державний антисемітизм. Бо 70 років асиміляції примусової – це втрата мови, втрата релігії, втрата традиції, втрата історії. І останні 25 років ми намагаємося це відновлювати, так як нам вдається, наскільки вистачає наших сил. То ми не можемо сьогодні сказати, що в Україні є
субетнічні групи єврейські, які відрізняються один від одного певними ідентифікаційними чинниками. Я кажу, якщо говорити про тонкі ефекти, то є. Наприклад, є ще деякий відсоток людей похилого віку, і перепис показує, скільки їх, які вважають рідною мовою ідиш. Це дуже маленька кількість, враховується там декілька тисяч людей, тобто близько 1-2% сьогодні, які вважають свою рідною мовою ідиш. І Тобто вони її практикують цю мову, вони нею говорять. Вони між собою говорять її, але вони вже не можуть говорити зі своїми дітьми, своїми онуками цією мовою. І це почалося не вчора і не позавчора, а набагато раніше. Бо ідиш як мова і як культура, на мій погляд, були знищені Голокостом, бо була знищена середовище, де ця культура, ця мова існувала і розвивалася. Тепер ідиш мова, ідиш культура, дай Боже, що нам могли зробити музей з цього, щоб показати ці прошарок культурний, дуже великий, який у Східній Європі мав велике значення раніше, який, безумовно, вплинув і на нас, сьогоднішніх євреїв України, і на інших, і на ізраїльське середовище також має певний вплив. Але це вже не є живою культурою і живою мовою. Кількість євреїв в Україні, я думаю, також невеликий відсоток, розмовляють мовою іврит. Це також є люди похилого віку, бо це була мова молитви, і молоді, які вже хотіли вивчити цю мову, щоб спілкуватися з євреями різних країн. Оскільки в мене, наприклад, англійська слабенька, то я спілкуюся з євреями Англії, Франції, Америки на євриті. Тобто ця мова, як латина, я не знаю, свого часу, вона теж є такою мовою між ну, і це мова держави Ізраїль, тобто історична батьківщина, і це, звичайно, вплинуло на те, що молодь все ж таки вивчає. Тим більше в Україні є десь 40 денних єврейських шкіл, де іврит вивчається дуже так інтенсивно. Давайте поговоримо про школи. Саме це запитання я хотіла наступному поставити. Ось ці 40 денних шкіл, про які ви говорите, це звичайні загальноосвітні школи, чи це школи як гуртки, куди можна після занять у звичайній школі приходити для вивчення? Ні, я підкреслю, денні школи. Тобто це щодня діти ходять в цю школу, вони отримують той атестат, який отримують і інші, бо це школи сертифіковані в Міністерстві освіти. Єдине, що вони єврейські національні школи, і по кількості вони дуже різні. Наприклад, у Коростені, я знаю, така єврейська школа була, там 25 дітей, є 30-40 дітей, і є великі школи, 300-400 дітей, і в Києві, в Дніпропетровську, в Чернівцях, наприклад, школу, яку я створював в 91-му році, вона досі налічує там 325 дітей. Частина з них державних, але не багато. Чернівецька школа державна, є в Запоріжжі, в Одесі є державна школа, в Києві була державна школа на лівому березі, мені здається, її вже нема. Інші школи мають такі, це школи громади, але вони все одно у взаємодії з державою, з міськими органами освіти робляться. І в цих школах навчаються в різні роки максимально, ми можемо сказати, до 10 тисяч дітей, які відносяться до того широкого загалу, який я назвав єврейську громаду у широкому змісті цього слова. Школи зобов'язані вивчати всі предмети, які дає Міністерство освіти. І крім того, там є навантаження додаткове, це мова іврит, це єврейська історія. І якщо релігійна громада опікує цю школу, то ще й релігійна традиція. Як правило, ці школи знаходяться в тих містах, де є сильні релігійні громади. Дніпропетровськ, Одеса, Запоріжжя і таке інше. В Донецьку була хороша школа, але зараз там в Донецьку вже майже нічого нема, але ж і в Луганську також хотіли зробити таку школу. Бо спочатку шлях розвитку йде через недільну школу. Спочатку ЦР працює як недільна школа, їх було колись дуже багато в Україні, потім там, де є можливості, вони перетворюються на денні школи. Але недільні школи залишаються, бо є приблизно ще 2/3
дітей школьного віку, тобто крім тих 10, що вчаться, ще 20 тисяч, які вчаться в загальноосвітніх школах, в ліцеях, гімназіях, і вони по неділях мають можливість ходити до недільної єврейської школи. Є спеціальний комплекс, сектор предметів, які вони хочуть, або їх батьки хочуть, щоб вони вивчали. Також мова, історія, релігія, традиція, інколи є мистецтво, інколи є література, там, де є можливість викладати. Я нагадаю, що ви слухаєте програму «Громадяни України», громадське радіо, при мікрофоні Ірина Славінська, і я зараз розмовляю з Йосипом Зісельсом, головою ВААД України, віце-президентом Світового єврейського конгресу та головою Ради Євроазіатського єврейського конгресу. Ми говоримо про євреїв в Україні, і мені би хотілося також до цієї розмови запитати про взаємовпливи між світською та релігійною єврейською громадою. Все ж таки ця ідентичність, вона впирається у частини представників і в практику релігії. Чи є між ними якісь особливості? От ви, наприклад, вже говорили про те, що у містах, де є сильна релігійна громада, є більше шкіл, де можна вивчати іврит та єврейську культуру. Це так склалося, такий досвід, така традиція получилася, бо був вакуум. 25 років тому був повний вакуум, і сюди почали входити різні організації, міжнародні єврейські, різні релігійні напрями. І одним з основних релігійних напрямів був Хабад, один з хасидських рухів, який дуже розвинений зараз якраз у світі. Він колись починався на колишній царській Росії, Білорусі. Перше це Любавичі. Містечко Любавичі, Любавівський рабин, і звідти це пішло. Вони дуже активні, і вони пішли сюди, якщо не перші, то найбільш потужні. У них така доктрина, що починати треба навіть не з синагоги, а з школи. Тому їх напрям розвитку, їх потужність саме йшла через школи. І тому, коли ми бачимо, рабин приїжджає до міста працювати, а вони як солдати, вони приїжджають на все життя. Тобто вони не те, що контракт там зробили на 3, на 5 років, вони приїжджають служити Богові в цьому місці, бо вони вважають, що це їм судилося від Бога. І вони починають спочатку з дітей, з школи, і це їхня доктрина така. Так що тому і ми маємо досить велику кількість шкіл завдяки активності цього руху Хабад. А потім вже, якщо виходить, синагогу зробити, але ми знаємо, що є міста, де є рабин, є школа, а синагоги ще нема. Наприклад, Луганську тільки хотіли будувати, там було пристосоване приміщення, тільки хотіли будувати зараз синагогу, але я не знаю, чи ще побудують тепер. А світська громада із цією громадою як функціонує, як співіснує? Да, ось це певне питання, і не таке просте. Бо релігійні люди вважають, євреї, що взагалі нерелігійних не буває. Вони всіх вважають релігійними. Але насправді, як я казав, 70 років примусової асиміляції вибили релігійність дуже сильно і повертається вона дуже тяжко. Я пам'ятаю наші дисидентські роки, ось 60-ті, прикінці 70-ті, ми між собою дискутували, з чого треба почати відбудову життя, і сходилися, було багато суперечок, але сходилися на тому, що з релігії треба вчити, бо місце релігії нічим не можна заповнити в житті людини. Але це була дискусія теоретична. Коли дійшло до практики, виявилося, що це не так просто. Особливо, коли йдеться про меншину, яка дуже багато втратила за роки асиміляції. Тобто ми не можемо тепер похвалитися, що великий відсоток єврейської громади – люди релігійні. Тим більше дуже важко підрахувати. Я думаю, що це, можливо, 2, можливо, 3% з того населення, про яке я вам сказав. Але чому відміна від тих років, які я пам'ятаю, що тоді релігійними були виключно люди похилого віку, у 60-70-ті роки, бо в Україні зберігалося незакритих 14 синагог у радянські часи. 14. Ну, в цих синагогах, які були під контролем партійних органів, під контролем Комітету держбезпеки, там дозволялося людям похилого віку молитися. Бо вони так були виховані, з ними нічого не можна було робити, бо якщо б не було цих місць, вони б не в підпільні організовували. Ми знаємо, де такі місця були, де в підпіллі були синагоги. Так. І тоді виключно люди похилого віку ходили в ці синагоги. Тепер ми бачимо вже не таке.
Тепер є люди і похилого, але є і молоді люди, які знову захопилися, прийшли до релігії. Є певний термін навіть в юдаїзмі. Хазер бет-шува – це повернення до релігії. Да. Але все одно їх не так багато. По-перше, ще можна сказати, що еміграція забирає велику кількість, бо релігійна людина все ж таки у Ізраїлі може краще втілювати себе саме як релігійна людина, хоч ніяких перешкод в Україні для цього нема. Є певні проблеми не з синагогами, хоч там можна казати, що є з поверненням синагог, але з кашрутом, тобто з їжею. Це в Україні є ці проблеми, так? Вона всюди є в діаспорі. Бо там, де є безперервна діаспора, то там вже налагоджено якось виготовлення кошерної їжі. А в Україні прийшлося починати це заново 25 років тому. І ми тепер маємо у великих містах такі осередки, де можна придбати магазинчики, кіоски, кухні, де можна все ж таки користуватися кошерною їжею. От ви сказали про примусову асиміляцію, котра, зокрема, під час СРСР тривала. І я припускаю, що після таких от хвиль пригнічення примусової асиміляції має починатися певна реакція. Так, люди, які віднаходять цю ідентичність і, можливо, менше хочуть розчинятися в натовпі, розчинятися в українському суспільстві. Чи є зараз якісь подібні рухи у єврейській спільноті України? 25 років іде процес дуже непростий повернення до своєї релігії, до своєї традиції. Є великий вибір різних напрямів, і реформістський, і консервативний, і ортодоксальний, і вони приймають всіх, хто хоче цього. У євреїв нема місіонерства, вони не зазивають до себе інших, але вони прагнуть повернути до себе втрачених дітей і навіть людей середнього віку, тобто двері відкриті для усіх, і хто хоче, може собі. Це, я кажу, дуже непростий процес. Але ми бачимо, що оскільки є все ж таки велика міграція ще за кордон, в основному в Ізраїль, то ця кількість не збільшується радикально. Вона збільшується, але дуже повільно. На якому вона залишиться рівні через 30-40 років, важко сказати. Бо у євреїв є декілька таких рівнів, де вони кажуть, що ось я, каже, релігійна людина, а цей каже, я традиційна людина. А то світська людина, чи атеїст. Наприклад, в Детройті є синагога атеїстів. Бо ідентичність американська передбачає обов'язково присутність храму. У них ідентичність через храм. Неважливо. Ти католік, значить в тебе є костьол. Ти православний, в тебе є церква. Це такий своєрідний народний дім, я так розумію. Так, це храм. І тому ти синагога. Але ти, якщо ти не віриш в Бога, але в синагогу тобі потрібно, бо це ідентичність твоя, передбачає американська, то є в Детройті синагога атеїстів. Там є навіть рабини, які сповідують атеїзм. Для того, щоб продовжити ось цю тему про асиміляцію, мене дуже зачепила ваша фраза про те, що єдиний ідентифікаційний чинник радянського єврея – це державний антисемітизм. Ішлося, вочевидь, про часи СРСР. Тепер в Україні як справи з антисемітизмом? Чи є дискримінація? Антисемітизмом все гаразд. Що це значить? Дивіться, все ж таки ми працюємо дуже давно, так? Тільки не рахуючи підпілля, вже 25 років ми легально працюємо, і за ці роки вдалося створити певні інституції, які займаються професійно цілим низкою питань. В тому числі і моніторингом, аналізом і антисемітизму. Нас ще цікавить ксенофобія, не тільки антисемітизм, бо неможливо собі уявити місце антисемітизму в житті, якщо ти не бачиш ксенофобію взагалі. Так ось. Рівень антисемітизму в Україні дуже низький. Про це можна багато говорити. Дуже низький. Що це означає? Різні аспекти. Наприклад, в українському суспільстві, яке 25 років тому назад обрало іншу модель існування, побудування свого майбутнього, коли набуло незалежності, великого місця антисемітизму нема в цій моделі. І не потрібно. Те, що було в імперії, те, що було в Російській імперії, те, що було в Радянському Союзі, можна вести багато прикладів, всіх трагедій, погромів і таке інше. В цьому житті, коли Україна стає незалежною, вже 25 років, ми бачимо і впевнюємося в цьому кожним роком, нема місця для такого явища.
це не означає, що його взагалі нема. Бо є певний культурний код, який формувався 2000 років християнства в будь-якій християнській державі. Антиєврейський такий код пов'язаний з розп'яттям Ісуса Христа. Він може бути сплячим, цей код він може бути ініційований. Інколи політики, ми бачимо, намагаються його ініціювати, але ми бачимо ж дуже велику таку індиферентність українського населення навіть тоді, коли політики намагаються його ініціювати, цей культурний код, який існує. Далі. Можна вимірювати антисемітизм, і ми це робимо по міжнародній класифікації, кількістю інцидентів антисемітських. Антисемітський інцидент – це або напад на ґрунті ненависті, або акт вандалізму. Тобто, грубо кажучи, намальована на синагозі свастика. Так. В західних державах, де проходить більш ретельний моніторинг, де громада разом з Міністерством внутрішніх справ і прокуратурою робить узгоджено, у нас такого нема, у нас тільки громада робить це, то там ще й насильницьким актом вважається пряма погроза. Наприклад, подзвонили по телефону і погрожують, і це також вважається актом погрози для життя, як напад, тобто замах на напад, і це фіксується також. Ну, це такі тонкощі, що нам до цього ще далеко йти. Так ось, в Україні минулого року, 13-го року, сталося 13 інцидентів. Це 4 напади, слава Богу, легкі напади на ґрунті ненависті і 9 випадків вандалізму. Це один з найменших показників в Європі. Один з найменших. Чи можна припустити, що їх так мало через те, що люди рідко звертаються до міліції і є мало шансів їх зафіксувати? І так, і ні. Наприклад, у Франції, де проводиться дуже ретельно це, у Франції, наприклад, фіксується, на минулому році зафіксовано 560 інцидентів. Це на 2 порядки більше, ніж в Україні. Відомо також у Франції по різним дослідженням, що 40% не фіксується. Можливо, і у нас не фіксується. Але є можливість фіксувати. Є громади, є громадські організації. В Україні існує 600 організацій єврейських. Можна звернутися до неї. Рано чи пізно ця інформація дійде до нас, які роблять моніторинг і аналіз. Ми, коли на наших звітах робить свій звіт ОБСЄ, і робить Держдепартамент американський. І навіть керівник відділу в департаменті, Айра Фоксман, не може додати до нашого звіту жодного випадку. За минулий рік в мене вже було з ним декілька зустрічей. Він не може, бо вони не фіксують. Більше їх нема. Тобто, можливо, якісь не зафіксовані, але ми не оперуємо нефіксовано, ми оперуємо фіксовано. Крім цього, є ще мова ворожнечі, тобто це статті, листівки, які поширюються, є інтернет, з яким дуже тяжко впоратися. І мені здається, там точно більше, ніж 13 випадків. А це не інцидент. Це вже щось інше, але це є всюди. Якщо рахувати блоги і форуму, це взагалі така сточна канава, і туди нема чого лізти. Ми фіксуємо те, що фіксують у всьому світові. В Америці більш як там сотні інцидентів. Найбільше в Європі це Німеччина, 1300 інцидентів. Я шуткую, жартівливо кажу, що це не тому, що вони більше антисеміти, а вони дуже педантичні, вони все фіксують. Так. Ось. Але так чи інакше ми бачимо, і цей рік, 14-й, незважаючи на Майдан, на провокації, на пропаганду, яка йшла з Росії та від колишньої влади, незважаючи на війну України, незважаючи на війну, яка йде півроку вже в Україні, ми не бачимо зростання. Тобто ми бачимо, що дуже стійкий опір є в Україні, українській ідентичності сьогодні, і вони не так легко піддаються на пропагандистські, на провокаційні ці закиди і тримаються дуже. Я ж скажу, в моделі українського народу сьогодні немає місця великого для антисемітизму. Я би хотіла також запитати про функціонування культурних центрів. Можу припустити, що в Україні є чимало єврейських культурних центрів. Наскільки вони важливі? Наскільки їхня діяльність впливає на життя єврейської спільноти України? Дивіться, ми ще не знаємо, яку модель ми обираємо для єврейської громади. Тут немає якогось тиску зверху, є різні підходи. Західний підхід, західноєвропейський, це існування в місті єврейського культурного центру, де зосереджено все. І синагога, і соціальні служби, і дитячі, і молодіжні, і все інше. Дуже захищено,
бо в Західній Європі набагато більше інцидентів, набагато більше антисемітизму і насилля, набагато більше. Вони дуже захищені, як фортеці. І так, де б ви не були, в Іспанії, в Франції, в Бельгії, ви побачите одну і ту саму картину. У нас такої традиції немає. Наприклад, в Києві є там, на мій погляд, 80 місць, де зосереджена різна єврейська активність. І ми не потребуємо стін таких, не потребуємо таких систем безпеки, слава Богу, поки що. Для єврейських культурних центрів є певна ніша. Вони привнесені до нас американською системою, бо ті організації, які прийшли до нас працювати, американські єврейські організації, наприклад, і Єврейський розподільчий комітет Джойнт, Всесвітня єврейська агенція Сохнут, вони працюють саме центрами. Їм так простіше. І вони таке будують. Але ми не можемо сказати, що сьогодні в цих центрах зосереджується все єврейське життя. Єврейське життя зосереджено у 90-ті роки було в школах, бо школи було легше відкрити, ніж синагоги. Потім синагоги взяли на себе певне навантаження. Тепер є різні релігійні учбові заклади, є соціальні центри, які опікуються не тільки людьми похилого віку, але й молоддю, і дітьми. Там є програми і проекти певні для них. Є і такі, як ви казали, єврейські культурні центри, і в Києві їх також декілька, але вони не мають такого значення, як в Західній Європі. Отже, нагадаю, що ви слухали програму, що називається «Громадяни України». Це програма, що надає можливість етнічним громадам України розповісти про свою ситуацію, про свої проблеми. Ця програма намагається покращити поінформованість українців про етнічне розмаїття країни. І сьогодні ми говорили із Йосипом Зісельсом про ситуацію євреїв в Україні. Я нагадаю, що Йосип Зісельс – голова ВААД України, віце-президент Світового єврейського конгресу та голова Ради Євразійського єврейського конгресу. З ним говорила я, Ірина Славінська. Ви слухали Громадське радіо. Наш девіз – слухайте, думайте.